прогноз погоди на суботу, 18 лютого. Схід сонця – 6 година 48 хвилин. Захід – 17 година 23 хвилини. Місяць у стрільці – 22 місячна доба. За народним календарем 18 лютого відзначається День пам'яті святої Агафії. Її також називали поминальницею, тому що цього дня було прийнято згадувати пращурів. Ще цю святу називали корівницею, оскільки вона корів оберігає від хвороб. Наші пращури помітили, якщо цього дня мороз, то весна буде привітною, а літо сухим і спекотним. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -21,9 в Миколаєві був зафіксований у 1985 році, а найвищий – +14,7 у 1955 році. А ось якою буде погода 18 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 18 лютого 2017 року у Миколаєві та області хмарно з проясненням, без опадів. Проте у нічні та ранішні години ймовірні тумани. Вітер змінний, переважатиме південно-західний від 3 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 765 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря суттєво не зміниться – 80%. В Миколаєві нічна температура – 0 градусів, а в день – +5 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується -2, +1 градус. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +3, +5 градусів. Це був прогноз погоди.